У проєкті «Влада сумчанам» сьогодні мій співрозмовник Михайло Бондаренко, перший заступник Сумського міського голови. Михайло Євгенович, я вас вітаю. Доброго дня. Давайте почнемо з тих проєктів, які були започатковані у минулому році в місті Суми. І, мабуть, найголовніше питання – це дитячі садки. Да? Тому що зараз це надзвичайно актуальне питання, особливо, якщо говорити про міста. В минулому році в Сумах був закладений новий дитячий садок. Як просувається будівництво цього об'єкту і, можливо, принагідно розповісти ще про інші інфраструктурні проєкти, які заплановані або продовжувати, або, може, навіть закінчувати в Сумах? Із перших кроків перебування на моїй посаді міським головою були поставлені дуже серйозні задачі, які регулюються порядком взаємостосунків і підпорядкованості між керівником і заступниками керівника виконкому Сумської міської ради. І тому, звичайно, за тими напрямками, які я відповідаю, прийшлось, як кажуть, із місця в кар'єр брати і вивчати і питання, які ставляться перед міським головою і ставляться громадою, перед міською владою, і братися до роботи. Звичайно, одним із таких напрямків – це є напрямок розвитку соціальної інфраструктури. І той проєкт, який закладено на 12-му мікрорайоні – це будівництво нового дитячого садка. Він в цьому році однозначно буде завершено. Є підтвердження Державного фонду регіонального розвитку, що на підставі співфінансування ми в цьому році повинні цей об'єкт завершити, і цей об'єкт повинен бути зданий в експлуатацію до 30-ї річниці незалежності України. Також по інфраструктурним об'єктам в цьому році фактично вже готова до відкриття неврологічне відділення 4-ї міської лікарні. Там, там завершені внутрішні роботи, і зараз ми переходимо до завершення будівництва ліфта. Ліфтова шахта там споруджена, але ліфта, самої конструкції ліфта і, звичайно, упорядкування фасаду самої цієї будівлі. Треба зробити гідрозахист фундаменту цієї споруди і оновити фасад. І потім це буде дійсно лікарня, в яку буде приємно зайти. І я надію, що люди там дійсно будуть отримувати кваліфіковану і медичну допомогу, і отримувати швидше одужання від тих умов, які будуть там створені. Також одним із об'єктів інфраструктури, і завтра ми будемо із забудовником розмовляти на цю тему, це по проєкту «Еспланада» будівництво дитячого садка, який входить в цей комплекс. Тому завтра буде зустріч із керівництвом будівельної компанії, яка цей проєкт веде, і будемо більш детально розмовляти по початку будівництва дитячого садка на «Еспланаді». Звичайно, із дуже серйозних проєктів, які потрібно реалізувати найближчим часом, і в цьому році ми розпочнемо реалізацію цього проєкту, це, звичайно, будівництво нового полігону для твердих побутових відходів. Чому? Тому що на сьогоднішній день старий полігон майже вичерпав свій ресурс, і є порозуміння і на рівні обласної державної адміністрації, на рівні Мінрегіонрозвитку. Вони також долучаються до цього проєкту на підставі співфінансування, вже пройшли всі процедури погоджувальні, і в цьому році ми повинні розпочати будівництво нового полігону твердих побутових відходів. Також, враховуючи велику зацікавленість у об'єктах
спортивної інфраструктури, в тому, що ми створили муніципальний футбольний клуб. Цікавий проєкт буде завершення реконструкції стадіону «Авангард», муніципального стадіону «Авангард». На сьогоднішній день отримана підтримка від Української асоціації футболу, зокрема від її президента Дмитра Павелка. Найближчим часом президент Української асоціації футболу приїде і огляне ще раз цей об'єкт, і буде вирішено щодо, знову ж таки, співфінансування на цей об'єкт від Української асоціації футболу і від місцевої влади. І я впевнений, що цей об'єкт також знайде своє завершення, тому що є певні сроки і подачі заявок для участі в чемпіонаті, якщо ми говоримо це за професійний чемпіонат України, в тій же самій другій лізі, то наша молодь, наші футбольні вболівальники і взагалі люди, які хочуть вести здоровий спосіб життя. Чому? Тому що стадіон «Авангард» – це не тільки футбольна площадка, а це повноцінний спортивний об'єкт для заняття спортом, заняття фізичною культурою. Незаконні МАФи. Багато було знесено цих кіосків в різних частинах Суми в різні роки. Скільки ще залишилось таких об'єктів? Наскільки складно вести цю роботу? Що стосується проблем малих архітектурних форм, і я б сюди відніс би також проблема із розміщенням зовнішньої реклами, то в цьому напрямку ми працюємо. Напрацьовуємо, зараз проходить погодження ряд документів, дозвільних документів по розташуванню зовнішньої реклами. Ми внесли до порядку розміщення зовнішньої реклами ряд суттєвих змін. Чому? Тому що ці об'єкти повинні гармонійно вписуватися в загальний вигляд міста. Вони повинні не відволікати, в першу чергу, людей від керування транспортними засобами. Також цей момент дуже важливий. І, звичайно ж, вони повинні приносити людям при погляді на них естетичне задоволення. І в цьому плані є з рекламодавцями є тісна співпраця, і вони розуміють вимоги сучасності до таких об'єктів. Звичайно, хто цього не розуміє, з тими ми працювати не будемо. Щодо малих архітектурних форм, то тут також найближчим часом буде наведений порядок. Розробляється принципові, я зараз би не озвучував пряме найменування цього документу, тому що він в стадії розробки знаходиться, але хоча б в загальних рисах. Да, в загальних рисах розробляється відповідно такий порядок, який буде регулювати встановлення таких об'єктів і регулювати їхній демонтаж. Я думаю, що після того, як такий порядок буде затверджений, ми будемо проводити роботу по якраз демонтажу таких споруд або по проведенню їх в відповідний порядок. Я думаю, що вам тут також буде цікаво подивитися на цей сам процес, як він буде проходити, щоб громада розуміла, що це міська влада не робить якісь там дії на погіршення їхнього там матеріального статку, а робить це, щоб люди відчували себе комфортно в місті, яке дійсно повинно бути красивим і якого сумчани повинні всі його любити. Коли йдеш, особливо в історичному центрі, і дивишся на фасади будинків, які от мають історичну цінність, але бачиш, що вони от трохи недоглянуті, якщо м'яко сказати, да? Яка робота в цьому напрямі ведеться? Чи є якась програма міської влади стосовно от відновлення фасадів, якось повернення, може, до їх історичного вигляду? Тому що в нас в Сумах, в принципі, є багато гарних будинків, які потребують от чисто такого зовнішнього ремонту. Відновлення історичних фасадів, воно тісно пов'язано з загальною міською інфраструктурою, з загальним виглядом міста. І тому
Олександр Миколайович одне з першочергових завдань якраз і підкреслив, це реконструкція історичної частини міста, відновлення фасадів і споруд будинків. І тому на сьогоднішній день розроблено управлінням архітектури і містобудування, розроблено порядок реконструкції і догляду за фасадами будинків в історичних ареалах Сумської міської територіальної громади. Нині це є регуляторним актом. Він знаходиться в процесі громадського обговорення. Якщо я не помиляюсь, 16 березня виходять сроки такого громадського обговорення. І якщо не буде суттєвих змін і доповнень до цього порядку, до проєкту цього порядку, то, звичайно, цей регуляторний акт буде оприлюднено і винесено на найближче засідання виконавчого комітету Сумської міської ради на затвердження. А ми можемо вже сьогодні от говорити про те, на кого буде покладатись от обов'язок утримувати фасад? І тут якраз підв'язується і питання розміщення реклами на таких будівлях. Реклама на самих будівлях, ми абсолютно будемо консервативно підходити до цього питання. Чому? Тому що якщо така реклама буде, то вона повинна бути абсолютно ненавязчива, вона повинна інформативний характер носити, ну, яких там показчиків там вулиці. Ну, гармонійно описувати це все. І, звичайно, в цьому контексті це саме головне, це буде налагодження порозуміння, співпраці і взаємодії із власниками цих будівель і споруд. Чому? Тому що попередньо із людьми, які ведуть там на перших поверхах такої забудови там комерційну діяльність, тобто з ними трошки легше працювати, ніж із власниками квартир, які знаходяться на вищих поверхах. В цьому плані ми будемо йти на конструктив, займати конструктивну позицію і знаходити шляхи реалізації цього проєкту. І тому в цьому році однозначно ми порядок, ну, на пішохідних наших вулицях наведемо. А далі підемо по історичним реалам. Я так перечуваю, що це буде важка праця, домовитись із орендарями, із власниками квартир. Звичайно, важка, але її потрібно робити, і для цього є багато і дорадчих органів при виконкомі. Це і координаційна рада з питань, і підприємницької діяльності, яку я очолюю, вже на першому засіданні розмова була за це. І, до речі, багато конструктиву я там почув від підприємців нашого міста, і багато конструктиву в плані відновлення історичної частини нашого міста. Восени минулого року в одному з інтерв'ю з міським головою він розповідав про велику масштабну програму євродворів. І тоді він зазначив, що десь уже половина сумських дворів вже якби брала участь у цій програмі. Ну, половина замощена плиткою і люди задоволені, але половина іще залишається, ну, скажімо так, дворів занедбаних. Чи буде ця програма тривати в цьому році? Як саме вона, от, ну, як саме визначатимуть, який двір робимо сьогодні, а який через місяць, ну і так далі? Значить, ця програма, вона вже існує, якщо я не помиляюся, з 2015 або 2016 року, тобто і попередню каденцію міського голови вона була прийнята і затверджена. І дійсно за попередні 5 років було реконструйовано, якщо я не помиляюсь, статистичних даних, то близько 400 дворів. На сьогоднішній рік, враховуючи, що по зрозумілим причинам, що бюджет більше не такий на соціальні складові направлений, але все рівно закладено в бюджеті цього року кошти на продовження цієї роботи. І якщо я не помиляюсь,
уже на минулій сесії Сумської міської ради кошти такі були затверджені на реконструкцію порядка 60 дворів на цей рік. Чи будуть зміни, мається на увазі, на збільшення такої кількості дворів? Я думаю, що так, якщо ми за підсумками переглядом бюджету, ну, виконання бюджету, виконання і перевиконання бюджету за півріччя, зараз вже береться не за 3 місяці, а за півріччя, можливо, будуть якісь зміни. На сьогоднішній день от, те, що я озвучив, воно вже заплановано, і ці роботи вже будуть проведені однозначно. Суми приросли новими територіями, і так само є питання проблемне стосовно благоустрою приватного сектора. Якась робота в цьому напрямі ведеться, щоб якусь програму таку створити, щоб і ці люди отримували благоустрій у своїх мікрорайонах? На сьогоднішній день приватний сектор – це не тільки територія міста Сум, а це і територія об'єднаної міської територіальної громади. Це і територія 4 сільських рад, які відійшли до міста Суми, а це дуже великі території, дуже проблемні, я б сказав. Чому? Тому що фактично, якщо в Сумах був плановий розвиток території, хай з деякими оговорками, але в більшості сільських рад, які приєдналися, немає навіть такого поняття, як генеральний план, немає. Ну, на жаль, так. Да. І ми почали цей процес, зокрема, департамент ресурсних платежів почали, що саме головне, от доходить до такого, що захоронення на території деяких сільських рад проводилися на людських паях. Тобто людей фактично захоронення проводилось неупорядковано. От зараз першочергова задача визначити межі цих земельних ділянок навколо приєднаних населених пунктів, визначити межі, і земель сільськогосподарського призначення, визначить межі якраз у таких об'єктів, культових об'єктів, і визначить межі самих населених пунктів. Оце першочергова задача, яка стоїть. Угу. Тобто роботи ще багато, і вона... Роботи ще багато, і звичайно, що ви ж розумієте прекрасно, що вийти там з лопатою чи вигнати трактора і почати порядкування без вирішення якраз містобудівних документів, це неможливо. Тому в першу чергу ми будемо відновлювати містобудівні документи, будемо їх розробляти, будемо вводити дію і будемо, звичайно ж, тоді приводити до ладу і це питання. Розраховую на те, що ми ще не раз про це будемо говорити, але на завершення нашої розмови хочу звернутися до вас як до чоловіка, тому що програма буде виходити напередодні 8 березня, і я думаю, що жінки з задоволенням послухали б вітання від чоловіків з Міжнародним жіночим днем. Ви знаєте, я не буду вдаватися в історію створення цього свята. Чому? Тому що її всі знають і знають, звідки коріння його. Але якраз любу жінку, яку спитаєш, і коли вони хотіли почути від чоловіків найщиріші вітання і найщиріші такі висловлення своїх почуттів, то саме в день Міжнародного жіночого дня, 8 березня. Тому і напередодні цього свята я б хотів би, вже важко зараз називати, там слабша половина людства. Да? Чому? Тому що жінки у нас абсолютно прогресивні, і вони знаходять свою реалізацію не тільки, як ми думали раніше, ну, чоловіки, да? Як думали, що там жінки можуть бути там лікарями, нянями, вчителями, а вони зараз і прогресивні вчені, вони зараз і прогресивні політики, вони зараз взагалі прогресивні бізнес-вумен. Прогресивні підприємці. Тобто вони знаходять реалізацію
в усіх сферах служиття. В Збройних силах зараз дуже великий відсоток жінок, які із зброєю в руках захищають незалежність нашої держави. Тому напередодні цього свята однозначно всім здоров'я, красоти, миру, однозначно світлих посмішок, світлих думок. Чому? Тому що весна – це народження, це пробудження природи. От. А жінка якраз і асоціація з пробудженням природи, жінка якраз асоціація із народженням нового життя. Це, до речі, те, чим не можуть похвастатися чоловіки. І тому, звичайно, знаєте, що ми вас всіх палкою ніжно любимо, чоловіки, і без вас, напевне, не відбувається і не відбудеться ні одна важлива подія в нашому житті. Тому святом і всього-всього на найкраще. Я вам дякую і за привітання, і за нашу розмову.